Мої вітання усім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Традиційно о цій порі у «Київ Лайф» будемо спілкуватися із мером столиці Віталієм Кличком. Вітаю вас, Віталію Володимировичу. Добрий день. Дуже радий знов доповісти киянам про ті досягнення, які є в нашому місті, про ті проблеми, які є, і шляхи вирішення проблем, і на якому напрямку ми рухаємось для того, щоб змінювати ситуацію на краще. От нарешті почався навчальний рік, батьки відправили своїх дітей до шкіл і вже зрозуміли, як відбувається навчальний процес. Ми знаємо про те, що у Києві відкриваються нові школи, у двох з них ви самі бували. І от я хотів би дізнатися, на вашу думку, чим вони кардинально відрізняються від старих шкіл, які були у Києві? Найдорожче, що у нас є – наші діти. Ми сподіваємося всі, що наші діти будуть краще за нас. Умови, в яких навчаються, діти повинні відповідати сучасним європейським умовам. Цього року ми відкрили 3 нових школи в місті Києві. Школи, якими я пишаюсь, тому що це новий стандарт, сучасне, використанням всіх нових технологій енергозбереження. 3 школи за рік. Це дуже багато. Це найкращий показник за останні 12 років. І не тільки в місті Києві, а взагалі в Україні. Наше завдання – зробити всі умови, щоб наші діти могли вчитись в дитячих садках, щоб не було черги, і сучасні школи. Я відкрив школу на Солом'янці, сучасна школа, відкрита школа «Київська Русь» на 22 класи, 660 дітей. Тільки за один рік ми побудували цю школу, але можу сказати, що ця школа може бути взірцем і стандартом, золотим стандартом шкіл. Такі школи ми повинні будувати. Також ми збудували за інвестиційні кошти початкову школу 333 в Дарницькому районі, де працюють 12 класів на 360 місць. Великі спортивні зали, красиві світлі класи і інтерактивні дошки, все сучасне обладнання. Є всі можливості для того, щоб отримати нормального сучасного освіту. Ремонтуємо старі приміщення і робимо всі школи сучасними. Облаштовуємо, і це є пріоритетом. Цього року ми збільшили видатки на цю галузь до 11 мільярдів гривень. І надалі будемо робити все для того, щоб збільшувати фінансування. Як триває ремонт дитячих садочків і чи вкладаєтесь ви у намічені терміни? Цього року ми провели капітальний ремонт 90 дитячих садках. Більш того, я вже неодноразово казав, до кінця року відкроємо 10 дитячих садків. Це найкращий показник. Також наше завдання, щоб черги в дитячих садки взагалі не було. Ще раз хочу нагадати, 3 роки тому черга в дитячі садки 15 тисяч дітей. В цьому році ми зменшили чергу. Тобто, якщо в 15 тисяч було 3 роки тому, зараз тільки 5 тисяч. Через 2 роки черги в дитячі садки взагалі в місті Києві не повинно бути. Чи є рішення щодо подальшої долі мешканців будинку на Голосіївській, де був вибух? На жаль, затягується експертна оцінка. Я буду зараз з'ясовувати, буду вимагати чітку інформацію. Причина вибуху. Багато спекуляцій на цю тему йде. Зараз цей будинок в аварійному стані, і експерти визначили, що нам неможливо цей будинок далі експлуатувати. Мешканці повинні бути переселені. Ми взяли зобов'язання забезпечити житлом і матеріальну допомогу в установленому законом порядку. Я підписав відповідне розпорядження. 17 квартир і зареєстровано було 68 громадян в цьому будинку, де зараз ми взяли на завдання надати всі умови. До кінця року вони будуть забезпечені житлом. Зараз департамент будівництва і житлового забезпечення здійснює розрахунки необхідної житлової площі і надають соціальну допомогу. Тобто зараз вони тимчасово забезпечені житлом. До кінця року ми взяли зобов'язання забезпечити житлом тих людей, які постраждали під час цього вибуху. Кожного року ми очікуємо настання похолодання з певною тривогою у Києві. Це викликає безліч телевізійних передач, обговорення. Люди вимірюють з градусниками температуру. Як цього року Київ зустрічатиме похолодання? Чи готові ми зустріти зиму? Ми працюємо в екстремальному режимі і влітку, і взимку.
І тому ми підходили до цього питання дуже системно. І в Києві 11,5 тисяч будинків, багатоквартирних будинків, 514 дитячих садків, 583 школи, 150 лікарень, і в опальний сезон всі ці будинки повинні мати тепло і енергопостачання повинно функціонувати ефективно. Одне можу сказати, що ми запаслись вугіллям на 100% запасу є. Зараз готуємо спецінвентар для прибирання снігу взимку, влітку. За цей час перекладено достатньо багато труб. У нас велика проблемна ситуація. Десятки тисяч кілометрів труб, які знаходяться в такому стані, що їх перекладали останній раз 50 років тому. Від цього залежить і втрата енергоносіїв, втрата води. І ми перекладаємо зараз нові труби з використанням сучасних технологій, де втрат тепла майже немає. Вони мінімізовані. Це дуже важливо. Наприклад, на проспекті Соборності я контролював, зараз наше комунальне підприємство перекладає труби великого тиску діаметром 80 см. Якщо ви звертали увагу, там завжди впродовж дороги зелена трава, навіть взимку. Що це означає? Втрата тепла. Ми зробили так, що це сучасні технології, втрати енергії будуть мінімальні. 30 років ми можемо чітко знати, ніяких проблем не повинно бути. Контролюємо особисто ці процеси. На жаль, на сьогоднішній день ще ситуація не дуже добра з ПАТ «Київенерго», яка затягувала деякі процеси ремонту мереж. З цим пов'язана відсутність гарячої води довгий період часу в квартирах мешканців нашого міста. Багато було жалоб, але це інше питання, наскільки якісні послуги дає «Київенерго». На жаль, в 2004-2005 роках місто Київ втратило велику частину акцій, втратило вплив на «Київенерго». Зараз «Київенерго» працює по контракту, який закінчується в кінці цього року. Ми продовжили контракт до кінця опалювального сезону. Зараз розглядаємо передачу управління «Київенерго» іншим компаніям, чи місто Київ буде брати на себе відповідальність в цьому напрямку. Але можу ще раз зазначити, що наше завдання – економити електроенергію – не таємниця. Пересічний українець потребляє в 5 разів більш енергії, ніж пересічний європейець. До речі, Київ забезпечений лічильниками тепла на 100%. Ми встановлюємо зараз терморегулятори, ми робимо утеплення будинків, ми зараз реалізуємо програму 70 на 30, де 70% платить місто Київ, 30% сплачують мешканці цих будинків, що дозволяє людям економити до 50% тепла, а це кошти. Вже ця програма реалізована в 135 будинках міста Києва. Великий попит, тому що люди, один раз вклавши гроші, які дають можливість економити тепло, в цьому році максимальна кількість заявок, які ми зараз реалізовуємо, і з бюджету ми виділили 120 мільйонів гривень на цю програму 70 на 30. І, я казав, «Київенерго» повинна надавати на більш якісні послуги. Ми з розумінням ставимось, що були заблоковані рахунки, інші причини, але якість послуг Києві повинна бути однозначно кращою. 700 будинків в місті Києві, відсутня гаряча вода. Я зараз звертався і до «Київенерго». Вони пообіцяли, що найближчі дні ця проблема буде усунута. І 25 будинків, по тій інформації, яку я маю, відсутня гаряча вода більше місяця. Ну, це не якісні послуги. Кияни скаржуться, і з цим пов'язано, з великою частиною пов'язано, що неякість послуг, припинення співпраці з «Київенерго», яке ми зараз розглядаємо. Чи вкладаєтеся ви ще в одні терміни, те, що стосується ремонту доріг? Адже з погодою, я так розумію, нам щастить, було тепле літо, можна працювати. Коли температура опускається нижче плюс 5, це технологічні вимоги не дають можливість. Ми сподіваємося, що температура буде ще довго тепла, більше ніж плюс 5, і це дає можливість нам
класти асфальт, ми взяли завдання відремонтувати 300 кілометрів вулиць нашого міста. Кияни бачать, Київ змінюється, змінюються дороги. На сьогоднішній день повністю завершені роботи з капітального ремонту Повітрохлоцького проспекту. Гарні відгуки, сучасний асфальт, сучасні тротуари, освітлення, огорожі для пішоходів. Також капітальний ремонт закінчен вулиця Раїси Екіпної, Лугова, Байчука, Васильківська, Сковороди, Михайлівська, Бальзака, Міжродна, 9 травня, Механізаторів, Павла Грабовського, проспект Академіка Глушкова, Митрополіта Шептицького, Русановська набережна та інші. Зараз продовжуються. Ще трошки вони будуть закінчені, роботи на кільцевій дорозі. Бульвар Дружби Народів, набережна Корчувацька, Леся Курбаса. І зараз інтенсивно йдуть роботи на Одеській площі. І тривають зараз роботи активно на розв'язці проспекту Перемоги та Щербаковського. Комарова, вулиця Толстого, Володимирська. Найближчим часом будуть розпочати роботи Олени Тлиги і набережне шосе. Тобто біля 100 вулиць, які ми плануємо відремонтувати, велика частина вже відремонтована в цьому році. Багато з них насправді не бачили асфальту укладницького катка, мабуть, роками. Ви 100% прави. Десятками років гроші не вкладались, і ви можете собі уявити, через 10 років асфальт повинен бути перекладений. Ці вулиці вже 3-4 сроки експлуатації пройшли. Там можна тільки на позашляховику рухатись по цим вулицям. Тобто завдання велике і дуже важливо контролювати виконання, якість робіт. Ви от якраз інспектували якісь вулиці, можете розказати, що бачили, які ваші враження, де ви були? Інспектую особисто, не тільки на автівки, виїжджаю з головою Київавтодора з профільним замом Миколою Юрійовичем Поворозніком на мотоциклах, для того, щоб на двох колесах краще відчувати, бачити, зупинитись, можна подивитись. Краще відчуття дороги, ніж на автівки. І Повітрохлоцький проспект, і Перемоги, Одеська площа. Контролюємо, вносимо свої зауваження. І ще раз, найважливіша річ – це якість робіт і сроки виконання. Що стосується сроків виконання, дійсно, ми робимо все, що від нас залежить. Багато критики ще є, але я критику сприймаю як підказку, як мотивацію робити ще швидше. Через 2-3 роки ситуація з дорогами кардинально зміниться. Чому? В минулому році 200 кілометрів, в цьому році 300 кілометрів. Якщо такі темпи будуть, через 2-3 роки ситуація взагалі кардинально зміниться. Місто Київ по якості доріг буде європейською столицею. Тобто виходить, що якщо мер їде на мотоциклі, хтось бачить це на вулиці, це не розвага, це ви насправді пробуєте? Як їздимо вночі, тому що вдень потрібно працювати, а вночі, так знаєте, це не розвага, це одночасно контроль і продовження робочого дня. Ну і ще одне питання. Що будете робити із вандалами? Зрозуміло, що ви докладаєте багато зусиль для того, щоб відремонтувати і дороги, і мости, і підземні переходи. Але так трапляється, що, можливо, комусь треба самовиражатися. Чи знаходите ви їх і як плануєте з ними боротися? Ви знаєте, вкладаєш душу, вкладаєш час, енергію, сили для того, щоб змінювати Київ, для того, щоб побудувати якісні дороги, відремонтувати будівлі, відремонтувати фонтани. І дуже прикро паркан, який біля ботанічного саду, який ми реставрували за гроші меценатів, ми бачимо, як збивають лампи. Ми замінюємо, знов збивають. Дуже прикро, коли ми ремонтуємо пішохідні переходи і їх обливають фарбою, гудроном. Комусь не подобаються зміни. Я відверто хочу сказати, наше завдання – зробити все для того, щоб таких людей знали. Ми будемо затримувати цих людей, і громада повинна знати, чому хтось робить, хтось знищує наше місто. Мені подобається дуже парк Наталка. Люди не дозволяють там жарити шашлики. Це місто відпочинку.
Люди турбуються про парк, який знаходиться біля велотреку. Вони спостерігають, звітують, коли я приходжу, що все нормально відбувається. Вони відчувають ще продовження їхнього простору. Ми всі повинні робити так, щоб вандалам не було місця в нашому місті. Зараз заливають фарбою фонтани. Комунальним службам коштує це багато часу. Прочистити, спустити воду, наповнити нову, відчистити фонтани від цих фарб. Дуже неприємно. Я хочу звернутися до кожного киянина. Будь ласка, ми разом живемо в нашому місті. Ми всі хочемо жити в красивому місті. І ми повинні робити все для того, щоб змінювати наше місто. Не кожен може інвестувати багато часу, сил, хтось обмежений, але не давати місця для того, щоб знищувати те, що зроблено, гарно зроблено. Дуже неприємно, коли закидають фарбами мурали, красиві стіни будинків. Я впевнений, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо поставити перепону тим людям, які, на жаль, неправильно виховані, неправильно налаштовані, можу також сказати. Одного з вандалів, який гудроном залив пішохідний перехід, затримано. Зараз суд призначив йому 60 годин робіт. Ми всі разом робимо наше місце кращим. Я їжджу по всій країні. Дійсно, Київ – найкраще місце. Дійсно, Київ – столиця. Київ – не тільки краще місто в Україні, і взагалі він має великий шалений потенціал, туристичний потенціал. У нас всі умови є. І тільки нашими загальними зусиллями ми можемо це зробити разом, об'єднавши наші зусилля. Київ – європейським сучасним містом. Дякую. На цій ноті ми і завершимо наше інтерв'ю. Ми спілкувалися із мером столиці Віталієм Кличком. Ви дивилися програму «Київ Лайф». Залишайтеся з нами, і ви про все знатимете з перших вуст.